Слава Україні! Розпочалася 332-га доба російського широкомасштабного вторгнення. Загроза російських авіаційних та ракетних ударів залишається по всій Україні. Від артилерійського та мінометного вогню противника постраждали райони населених пунктів Волфине Сумської області, а також Гур'їв-Козачок, Ветеринарне, Стрілеча, Зелене, Тернова, Стариця, Огірцеве, Вовчанськ, Вільча, Бударки, Красне Перше, Кам'янка, Фиголівка та Дворічна на Харківщині. На Куп'янському напрямку обстрілів з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії зазнали райони населених пунктів Тавільжанка, Вільшана, Орлянка, Куп'янськ, Крохмальне, Піщане, Берестове і Вишневе Харківської області, а також Новоселівське та Стельмахівка на Луганщині.